Є речі, картини, які мені не дуже подобаються у нього, є, які зовсім не подобаються, але він мені страшенно подобається. Він інакший, він особливий, він порушує дуже часто всі канони класичні живопису. Можливо, це мені в ньому і подобається. У мене вдома багато його картин з квітами, він дуже часто їх робить, вони нормальні в ціновій політиці.